З нагоди Дня пам'яті та примирення по всім районам Кременчука проходять святкові заходи. І сьогодні з Днем перемоги над нацизмом вітали активістів ветеранських організацій молодіжного. У парку воїнів-інтернаціоналістів зібралось чимало кременчужан і поважного віку, і молоді, аби вкотре пригадати великий подвиг українського народу. Якщо ми разом думаємо про мир, думаємо про доброту, про допомогу один одному, нас не переможе ніхто. Я бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, комфорту, а ми зі своєї сторони все зробимо, щоб ви почували себе по-доброму, з комфортом і щасливими. Святом вас! Згадували сьогодні інших героїв – воїнів, які зараз захищають нашу країну. Підготували для присутніх і культурну програму. Творчі колективи територіального центру Автозаводського району співали пісні під супровід живої музики. А я вірю в перемогу, тебе я приїду на гарячому бойовому коні. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.